Бенвенуті in Італія! Ми починаємо нашу велику подорож по Мальфітанському узбережжю. Починаємо її з приїзду до Неаполя. Тут знаходиться аеропорт, і тепер нам треба доїхати до вокзалу Неаполя. Поїдемо автобусом Алібас. З аеропорту до центру Неаполя дуже просто доїхати. Тут треба слідувати вказівникам на Алібас, автобус, який їде до центрального вокзалу. Ось там знаходиться аеропорт, а отут вказівник на Алібас, і далі починається черга. Черги на автобус дуже великі, тому раджу відразу після прильоту йти на зупинку і займати швиденько. Тут буде така вивіска Алібас. Внизу є QR-код для оплати проїзду онлайн. До речі, також можна квиточки купити тут всередині автобуса або розплатитися карткою безпосередньо. Проїзд коштує 5 євро за одну людину. Поки ми їдемо до центрального вокзалу, розповім вам про наші плани, де ми зупинимось і що взагалі задумали на цю відпустку. Ми прилетіли до Неаполя, але жити тут не планували. Оскільки ми хочемо подорожувати по усьому Амальфітанському узбережжю, то вирішили знайти щось ближче до основних локацій, таких як Позітано та Амальфі. Тож ми вибрали маленьке спокійне містечко Сант'Агата. Воно розташоване недалеко від Соренто, але житло тут значно доступніше, і звідси зручно добиратися усі напрямки узбережжя. Загалом ми приїхали на 13 днів, але повноцінних буде 11, і за цей час ми хочемо побачити якомога більше цікавих місць. Ось центральна станція вокзалу, і поруч знаходиться вхід на станцію Гарібальді. Треба отуди вниз спуститись. І зараз зі станції Гарібальді ми будемо відправлятись до Соренто. Як виявилось, ми зайшли трошки не з того входу, тут пробили квиточки і зараз біжимо на потяг, бо він вже відправляється. Отут платформа на Соренто. Відразу зараз їдемо. Ось такий потяг. А тут твориться повний треш, народ відразу біжить, тут людей купа. Зараз будемо втискатись в той потяг. Ми вже в потязі їдемо, м'ясо мокре, так бігли, поспішали. Ну нічого, встигли, втиснулись. Так як я вже казала, ми зайшли все-таки не з того боку, вхід був з іншої сторони. Але ми пройшли вздовж цього павільйону на інший вихід, і там знаходились по правій стороні каси, а зліва вже були платформи. І квиточки ми купляли у касах, один квиточок коштує 4,60 євро. І ми спустились далі на першу платформу. Зазвичай потяги до Соренто відправляються з першої платформи. Але потяги тут, я вам скажу, такі душні, купа народу. Ну, є така атмосферка Італії. Йорка вирішив створити свою атмосферу Італії, додати запахів в цей душний потяг. Нарешті хоч трошечки вітерок подув. Перші враження від потяга були, звичайно, не надто приємні, однак, коли ти їдеш і бачиш види вулкану Везувія на фоні,
Це дуже-дуже вражає. На жаль, камера аж так не передає, однак, якщо ви побачите, трошечки отут за розмальованими вікнами видно Везувій. Дістатися до нашого містечка Санта-Агата завдання не з простих, але все логічно, якщо знати маршрут. Як ви вже знаєте, спочатку з аеропорту Неаполя треба доїхати до центрального вокзалу автобусом Алібас, потім зайти з боку станції Гарібальді та сісти на потяг до Соренто. А вже в Соренто прямо навпроти залізничного вокзалу зупиняються автобуси Сіта, які їздять у всі напрямки Амальфітанського узбережжя, в тому числі і до нашого містечка Санта-Агата. Уся подорож нам обійшлася досить бюджетно. 5 євро за Алібас, 4,6 євро за поїзд до Соренто і 1,5 євро за автобус. Тобто разом 11,1 євро на людину. Скоріше за все, ви задаєтесь питанням, а чому ж ми не взяли авто? Відповідь дуже проста – це південь Італії. Тут правила дорожнього руху існують, але здається, що лише на папері. Другий момент – це Амальфітанське узбережжя. Тут такі круті серпантини, що здається, ніби дорогу будували спеціально, щоб ти ще раз міг переоцінити своє життя. Автобуси тут водять професіонали, які, мабуть, народилися вже зі здібністю вписуватися в 90-градусні повороти біля прірви. А як же щодо скутеру або мотоциклу? Ну, скажу вам, ідея звичайно класна, якби я вміла на ньому їздити. Ну і враховуючи, що в цю подорож ми поїхали не вдвох з Юркою, а ще й моя мама була, то на скутери я б її точно не посадила. В неї на місці там точно сталася би істерика. Тому у нашому випадку громадський транспорт – це найбезпечніший і найадекватніший варіант. Фух, нарешті можна видихнути. Ми доїхали до Соренто. Ну, а далі будемо направлятись до нашого житла. Це ще буде квест, як нам купити квитки на автобус і дістатись туди. Ми приїхали в Соренто, вийшли з потяга і на протилежній стороні стояв ось такий от красунчик. Таке відчуття, наче це потяг, який вже виведений з ладу і не працює. Подивіться на нього. По Соренто ми з вами ще прогуляємось в наступних відео, а зараз нам треба знайти і де купити квиточки, бо ми приїхали під вечір і офіси з квитками вже не працювали. Ось так виглядає станція Соренто. Там зупиняються автобуси. Не дивуйтесь, в Італії не можна купити квиточки у звичайних білетоматах. Треба звертатись у бар. Звичайний бар, наприклад, як ось цей. Він знаходиться на другому поверсі вокзалу. І тут можна купити квиточки. Просто говорите зупинку, куди вам треба дістатись. І ось так. У нас вони коштують євро 50. Як там кажуть, вже світало, а у нас вже темнішало. Оце розклад, з яким ми намагалися розібратись. Насправді дуже складно. Виявляється, що з нашої зупинки Санта-Агата, де ми будемо поруч жити, не відправляються автобуси, і нам треба буде завжди їздити через Соренто. Тобто, наприклад, з нашої зупинки ми не можемо поїхати безпосередньо в Позитано або Амальфі. Єдиний варіант можливий – це в будні дні о 5:40 ранку, що дуже-дуже рано. Це єдиний можливий варіант, як поїхати безпосередньо з нашої зупинки. Якщо ви будете подорожувати, наприклад, навіть з Соренто до Амальфі або Позитано, зверніть увагу, тут на цьому розкладі є такі написи. Ось, наприклад, позначки FHGL. І F – це коли працює автобус в будні дні. H – це тільки в вихідні, тобто тільки в неділю або в вихідні свята. G – кожен день. І L – це з понеділка по п'ятницю. Це дуже важлива інформація, бо ось тут, коли ви будете дивитись на розклад, вгорі будуть, крім годин, позначки.
І як орієнтуватись по цьому розкладу? Ось, наприклад, ми виїжджаємо з Соренто, і автобус у нас виїжджає о 6:30 ранку. І тут треба дивитись на кожній зупинці, де він зупиняється. Наприклад, ми їдемо в Позітану, і з Соренто 6:30, Позітано 7:20. Але теж момент, тут є позначка F. А F – це робочі дні з понеділку по суботу. Але можна скористатися ще одним варіантом, як то кажуть по старінці, запитувати у водія, куди їде автобус, і в нього теж можна купити квиточки. Ну що ж, ми нарешті дісталися до нашого житла, вже 9 година вечора, але ну що ж, будемо заселятись. Тут Юрка вже на фоні відпочиває. А ми їдемо дивитись житло. У нас тут маленька верандочка. Як тут все виглядає, завтра покажу, бо зараз темно, вже нічого не видно. А ми заходимо всередину. Так, тут у нас кухня. Все є, навіть духовка, дивіться, можна запекати, тут різні страви. Готувати мікрохвильовочка, холодильничок. Все в доступі. Є маленькі гостинці. Навіть біде зробили. Душик. Так, йдемо далі. А це наша кімната. Ох, як гарненько. Картину виклали. Шафа навіть є велика. Стіл і 2 ліжечка. Краса. А під вечір ми вирішили зазирнути на півгодинки у місто і натрапили на цікаві змагання, які проходили біля головної церкви. У великих містах такого не побачиш. Siete pronte? Prego alla ringhiera. Uno, via! Добрий раночок, ми вже прокинулись, зібрались. Хочу вам показати нашу веранду. Тут дуже гарно. У нас є такий невеличкий столик. Тут навіть сховані всередині лежачки, на яких ми потім будемо відпочивати, насолоджуватись. А ще тут є дуже-дуже цікава річ. Подивіться, що у нас тут росте. Я була трошки шокована, це справжній ківі. Ви колись бачили, як він росте? Я перший раз бачу. Я була дуже здивована, бо виявляється, що ківі росте не на деревах, не на кущах, а на справжніх ліанах, які можуть виростати до 7-9 метрів завдовжки. І їх потрібно підв'язувати, як звичайний виноград. А ще у нас тут є така пляшка, з якої Юрка вчора намагався випити. Ну так, вже пустенька. А ще у нас тут в затінку є такий гріль. Можемо посмажити потім рибку або м'ясо. І зручно, що відразу є тут умивальничок. Тут є ще такий маленький садочок. І подивіться, які тут півники. А ще ми помітили тут такі маленькі лимончики. Подивіться, вони ще зелені. Житло називається Casa Dolce Casa. Ми тут зупинилися на 12 ночей 13 днів. І нам це обійшлося усього лише 845 євро на 3 людей. І отакий будиночок маленький в нашому розпорядженні. Але, до речі, якщо ви надумаєте тут орендувати, єдиний мінус – це машина. Якщо ви будете брати на прокат, тут дуже складно заїхати, дуже вузенькі вулички, і треба так маневрувати. Але усе інше тут просто муа. Ми зараз вийшли на вулички Санта-Гате, будемо розглядати місто. Вона невеличка, але тут дуже атмосферно. Зараз покажу, які тут гарні вулиці. Ось тут такий провулочок. Подивіться вгорі. Прапор якийсь. Тассо Россо. Гарненькі ресторанчики.
А ще по дорогам отак от ганяють на мопедах. Звичайно, стоїть моя улюблена веспа, червоненька. Можливо, навіть якщо все вдасться, то спробуємо покататись на мопеді цьому веспа. Я ніколи не каталась, тільки машиною їздила. Але сподіваюся, що вдасться. Дуже хотілося б. Зараз вийшла на основну вулицю, центральну Корсо Санта-Гата. Тут багато таких барів різних, тратторій, маленьких кафешок. І в кінці вона закінчується собором Сан-Крозаріо. До речі, от тут ввечері сиділо дуже багато людей. І ось цей собор або братство Сантіссімо Розаріо. А ось тут маленький сувенірний магазинчик. Зараз популярний тренд – це лимони. Багато тут лимончола різного продають. І, до речі, якщо ви звернули увагу, я теж сьогодні у лимонному наряді. Посередині церквушки написано, що 24 серпня тут будуть відбуватися ігри, які проходили минулого року, і вони мали великий успіх. Цікаво буде спостерігати. Ми, наприклад, вчора виходили на цю основну вулицю на площі Святої Агати, і тут було дуже атмосферно. Дивіться, яка ящерка побігла, вона без хвоста. Хтось її точно вже злякав. Тут ось сюди ростуть горіхи. Ah, no problem. Can take. Stay 1 year here. You want? This is the, but no good. This. Нам такі горішки подарували. Оцей зелененький десь йому 20 днів. А оці дуже легенькі, вже готові, можна їх їсти. Тому голодними в цьому місці ви не залишитесь. Вас отут з усіх сторон нагодують. Ресторанчик місцевий. Дивіться, тут навіть лобстери вироблять, подають. Тут вуличка в іншу сторону. Тут сувенірні магазинчики і супермаркети. А також білетерія. Тож є можливість записатися на різні екскурсії. Однак ці екскурсіонні такі ларьочки, вони працюють в обмежений час. Наприклад, один з них працював з 5 до 9 вечора. Не забувайте, що у італійців є так звана сієста, коли вони відпочивають вдень, і тому більшість тут магазинчиків різних буде в цей час зачинена. А також є можливість орендувати скутер або ось такі машинки, специфічно італійські маленькі. А, до речі, он знімок з мультфільму. Це один з моїх улюблених мультфільмів. Лука називається, про мопед Веспа. Ось такі тут кафе. А от там он знаходиться магазинчик, куди ми ходили скуплятись вчора. І теж тут основна вуличка така. Справжня Італія – це коли ось так білизна висить. Гарненький будиночок. Ми відійшли трошечки від центру. І подивіться, я просто трошки в шоці, які тут види зараз відкриваються. Ось ми вийшли тут до дороги. І просто подивіться. От там знаходяться гори у хмаринках. А ось це, скоріш за все, Везувій. Дивіться, яке тут цікаве дерево росте. Якщо знаєте, що це, напишіть в коментарях. Повертаюсь я в іншу сторону, а ось тут кінь. Голова коня стерчить. Хоч він не спригне на машину, сподіваюсь. Дивіться, прямо над дорогою. Приїжджає автобус. І кінь. Оце чудо природи. Куди він виліз? Це які тут скали. А ми знайшли зупинку на Амальфі і Позітано. Все-таки, виявляється, від нас їдуть автобуси туди.
Тут навіть прапор український є. Пішли позначку Тасса Россо. І тут Дайгон Елей з Гаррі Поттера. Пішли подивимось, куди ця стежка в нас заведе. Зазвичай такі прапори використовують як герби команди, які змагаються між собою на різних святкових подіях. Це щось типу частини культури, яка зберіглася ще з середньовіччя. Тому, можливо, цей прапор якраз присвячений тим змаганням, які тут будуть проводитись 24 серпня. Ага, вказівники ведуть, походу, до нас додому. Пам'ятаєте той значок, що я вам показувала біля нашого дому, такий прапор? Це він. Ось. Ось стежечка до нашого дому. Сюди. Такі вузенькі вулички. Хочемо зараз поїхати на пляжик. Підійшли на зупиночку, звідси їде автобус з нашого містечка Санта-Агата до Маріна дель Кантоне. І тут має бути зупинка. Є отака позначка. Сіта бас, фермата, зупинка. І звідси має відправлятися автобус. Купили вже квиточки в барі і чекаємо на нього. Ми вже сіли в автобусик. До речі, виявляється, що квитки можна купити і безпосередньо в автобусі теж. Зручно, що автобус не дуже заповнений і тут кондиціонер працює. Якщо купляти квиток в автобусі, то він буде коштувати трошки дорожче 2 євро замість 1,50. Сьогодні наш перший повноцінний день на узбережжі, і замість того, щоб одразу їхати в Амальфі чи Позитано, ми обрали зовсім інший напрямок – Маріна дель Кантоне. По-перше, це містечко значно менш завантажене, а в перший день нам хотілося чогось спокійнішого. Просто побачити море, відпочити, прогулятись до якогось локального пляжу. І ми відкрили карту і побачили це містечко. Воно дуже гарно виглядало. І до того ж, коли ми побачили, що автобуси сюди ходять частіше, ніж у бік Амальфі чи Позитано, то питання відпало само собою. І знаєте, їхати автобусом цими серпантиновими дорогами – це як окрема пригода. Особливо цікаво спостерігати за водіями. Як вони маневрують на поворотах, як розминаються з іншими автобусами на цих вузеньких смужках. І от реально видно, що вони майстри своєї справи. І ти просто сидиш, дивишся у вікно, захоплюєшся морем і сидиш такий щасливий, що не ти їдеш за кермом. Ми вже доїхали до Маріна дель Кантоне. І водії, звичайно, автобусів, я не знаю, їм треба просто грамоту якусь виручати чи ставити пам'ятник. Вони такі майстерні просто. Їде 2 автобуси, вони розминаються отак от просто прям близенько біля себе, один біля одного. Це просто, я не знаю, майстри дійсно своєї справи. Але, крім цього, ми приїхали сюди і просто враження, які тут види, настільки тут гарно, просто от, без коментарів, просто подивіться. Виявляється, дійсно цей пляж платний. Коштує десь 20 євро лежак з парасолькою. Але зараз вже 5 година вечора і вони сказали, що ціна за півціни сюди буде десь 10 євро. Але є лайфхак. Можна піти під самий кінець, останній ресторанчик. Ось тут ми якраз. І тут безкоштовно можна пройти до пляжику. І ось туди далі можна пройти буде. Дивіться, яка водичка тут кришталева. І грають в волейбол пляжний на воді. Ми підемо зараз сюди, в самий кінець, як нам сказали.
І там можна безкоштовно буде розміститись. Сподіваємось. Слухайте, лайфхак працює, тому можна дійсно сюди під саме кінець підійти. Тут багато людей лежить якраз зі своїми килимочками, рушниками, відпочивають, і ми тут теж постелили свій, тому користуйтесь. Он Юрка готується вже. Готується копатись. Ну а як тобі водичка? Прокоментуй своє враження перші. Тепла дуже класно. Вообще Тепленька? як в Єгипті. Ну, я зараз теж піду пробувати. Клас! Водичка тепленька. Ось вже Юрка йде. Несе мені граніту. Чинь-чинь. Ось така граніта в мене лимонна. 3 євро коштувала. Граніта – це відомий такий заморожений лід з соком лимону. Вона популярна дуже на Сицилії, але тут теж дуже розповсюджена. Дуже охолоджує в жару, коли спекотно. Дивіться, який у Юрки наборчик. Ми вже накупалися, повертаємося зараз додому. І цього разу вирішили купити квиточки всередині автобуса. Ну і що ви думаєте? Вони коштують дорожче. Ось квиточок 2 євро. І тут написано, що куплено всередині транспорту. А такі звичайні квиточки, які ми їх раніше купляли в барі або в табакерії, коштували 1,50. Це маршрут від нашого містечка Санта-Гата до Марія делла Кантоне. Тому в автобусі можна купити, але ви переплачуєте. У нас тут вечірні посиденьки в італійському стилі з лімончелло. І такий гарненький стіл. До речі, отакий лікерчик лімончелло, він дуже смачний, найсмачніший, ніж само лімончелло. У нього присмак такого молочка трошки. Після смак приємний. Сі, сеньор. І такий стіл у нас в італійському стилі. Різні ковбаски. Сі, Сири. Чин-чин!